На 3 роки за ґратами можуть опинитися рівненські директори шкіл через інтернет. 12 керівників навчальних закладів запідозрили в розтраті державних грошей під час підведення до шкіл інтернету. Мовляв, вартість завищили в кілька разів порівняно з реальною ринковою ціною. Тепер вони мають повернути державі 2,5 мільйони гривень. Освітяни в один голос запевняють, їх втягнули в цю оборудку. І до розтрати вони не причетні, розповідає Катерина Курбанова. В нашому закладі це єдиний комп'ютер, до якого підведений інтернет. Оце цей шнур, який надали і підключене це мережеве наше шкільне мережеве обладнання. Доступ до інтернет-мережі цій школі в Даничеві обійшовся майже в 200 тисяч гривень. Порушення виявили аудитори, які перевіряють витрати держкоштів. Згідно з накладними, за метр кабелю тут заплатили 1500. У поліції з'ясували його ринкова вартість – 3 гривні. Директорка присягається в цінах, не орієнтується, а підписати акти виконаних робіт її змусили в райвідділі освіти. Так, як нам пояснили, чому така ціна кабелю 1500? Через те, що війшла вартість земляних робіт. У разі непідписання були погрози з боку начальника відділу освіти звільненням із даної посади. Так стверджує і директорка ще однієї школи. Каже, гроші за підведення інтернету виділили торік у грудні і змусили швидко підписати акти, аби фінансування не пропало. Мені дали договір в авральних обставинах, я їх підписала. Я не спеціаліст, я не орієнтуюся. Це 3 роки позбавлення волі. Ну, наскільки це страшно? Звичайно, що страшно. Страшно навіть мінімальна санкція – це втратити роботу. Проте з керівництва в один голос заявили всі 12 підозрюваних у розтраті директорів навчальних закладів Корецького району. А от фігурантка скандалу, очільниця відділу освіти, з посади вже звільнилася. І всі звинувачення нині спростовує. Ціллю була нашою відділу освіти, щоб забезпечити заклади освіти інтернетом. Я не можу вам сказати, як сталося так, що сума завищена. Я цього сказати не можу. Кожен керівник укладав угоду сам. Керівники є юридичними особами. Колишні очільниці райвідділу освіти інкримінують привласнення та розтрату бюджетних коштів і легалізацію грошей, здобутих злочинним шляхом. А 3 директорам уже вручили підозри. Особи вчинили службову недбалість шляхом недослідження цінової політики і закупівлі мережевого обладнання по завищених цінах. Вчинили розтрату бюджетних коштів на загальну суму більше 2 мільйонів гривень. Директорам загрожує штраф або до 3 років тюрми. А колишній керівниця райвідділу освіти – до 10 років. Слідчі перевіряють і фірму, яка проводила мережу. Від коментарів фактам представники компанії відмовилися. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, «Факти ICTV». Підписуйтесь на канал «Фактів ICTV» у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.